Або лист, або сповіщення якесь. Під початку треба букси. Тільки малого спала. Алілуя! Знову сімейні розборки. Ти що, їх поскладає? Ну хай тваринка приходить їсть. Лампи йдуть в комплекті, отак от виглядає. І місце на вулиці. І це точно чийсь двір. Вирішили нашого синочка залишити на вулиці. Нельзя спати більше 2 годин. Всім привіт. У нас сьогодні вже середа, ми вдома, у нас друга половина дня. Зараз будемо снідати. Взагалі півдня пролетіли якось дуже швидко, тим паче ми прокинулись не рано, рано прокинулись, але погуляли з малим, він знову заснув. Привіт! Він знову заснув і ми поспали з ним також до 10-ї, здається, чи трішки менше. Трішки більше. Трішки більше. Потім провели з ним час, він поспав, поки він спав. Я встигла тільки у себе привести порядок, помити голову, у себе привести порядок і все. А зараз його знову вложила, він там слухав звуки пилососа. Свого ще не записали, поки слухаємо чужих людей, але потрібно записати свого. Да. Костя тут насипає свіженького борщика. Да? Да. Приготував Костя борщ, поки я гуляла з малим, ну, в будинку. Ой, яка смакота, ой, яка смакота. Я люблю густий борщ. І коли він у мене, для мене рідкий, я додаю хліба. От дитинство так було. Тебе так було в дитинстві? Угу. Ти також хліб додавав? Або так ось я одвик, якщо чесно. А от мені тільки, якщо хліб, борщ рідкий, тоді я додаю. Якщо не рідкий, то я не додаю. Малим я завжди додавав хліба. Завжди. А потім якось одвикся. Я не знаю навіть, коли це случилось. Прикол. Сметанку треба не забути. Я буду сметану. Боже, досі не викинула цей сир. Баночка може пригодитися. Можливо, а може ні. Так, сметанка. Борщик, цибулька не вистачає. Сало не вистачає цибульки. Ну, сало, цибулька. Все, хто буде їсти, всім смачного, бо ми будемо їсти. Зай. Нам лист прийшов. Нам лист вирішив, або прийде повідомлення, або лист якийсь прийде. Знаєш чому? Ну. Дивіться, це прийде повідомлення, або лист, або сповіщення якесь. Бачите? Я не знаю, було б у вас таке в дитинстві чи ні? Було таке в дитинстві чи ні, але у нас завжди це означало, що це прийде якесь повідомлення. Так що, коханий, нам прийде повідомлення. Пішла я дивитися поштову скриню, можливо, реально щось прийшло? Під початку треба букси. І вже потім. Ой, тут прийде. Тут прийде. І вже потім йти. Дивитися листа. Ми дуже босяка. Перевіримо. Так, беремо. Відкриваємо нашу поштову скриньку, а вона пуста. Ну чому тут нічого нема? Ну, значить, не сьогодні прийде, а, наприклад, там завтра, або наступні якісь дні, але ж колись то прийде. Так що колись прийде обов'язково, тут діло тільки часу. Не сьогодні, так завтра. Знаєш, що я тобі скажу? Ну, що за враження обличчя зразу? Ні, ну ти спішки тік-так дивлюся. А, ну, я думала, ти з мене смієшся. Коротше. Звісно, ага. Коротше, зараз листа немає, але обов'язково прийде. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра. Колись прийде. Да, в Данії особливо, вони в цьому случаї приходять. Ой, погляньте, погляньте на цю мімічну любов. Він просто розрубав мене. Я тільки малого сплав. В смислі малого сплави? Тому, може, я присяду пограю. Ти мені дав це существо, що щось. Ааа. Що це таке? Дуже хоче любві. Заботи, нежності. А в нас тут іде
знову прибирання. Ми витрусували все, що тільки можна. Пледи, чисту постільну білизну, грязну постільну білизну. Ні, грязну не витрусували. Витрусували, здрасте. Завтак, ми грязну не витрусували, ти зразу її поніс до пралки. А, ладно. Угу. Так що, да. У нас тут знову прибирання. Ай, зайчик, а ну скажи, що ти вчора сказав, для чого потрібен декрет? Я вчора пилісосу, зачем сьогодні пилісос робити мені? Тому що сьогодні знову срач, ну не срач, у нас кіт же є, і пиляга скрізь, отам, ну бачите, там речі висять, я не знаю, як у вас, але в нас завжди повісиш речі, вони день там повисять, ти їх прибираєш, і з них просто посипеться, і пиляка, і сама тканина, оця пиляка в мені ще теж є, це якщо сушарка є електрична, тоді там збирається фільтр. А так ні, так труситься. Ото ми чихаємо. Сушарка електрична провоцирує увеличення електричного счета. А те, що ми чихаємо, нічого, і пиляки куча. Чого? Так що ти там хочеш? Вчора я пилісосив. Боже, цих 55 квадратних метрів я заморився так, будто я не знаю, будто я її перестроїв, а не пилісосив. Що я сказав? Я сказав, що я нарешті зрозумів, для чого для чоловіків декрет. Декрет для чоловіків для того, щоб вони розуміли, як устроєно все в домі, тому що в основному затимує жінка, а чоловік виконує всю ту роботу, яку обично алілуя. Диви на це. Диви на це. Ось от чого ще потрібно кожного дня пилісосить. Дай мені оту палку, пожалуйста. Так ти то говори. Для чого потрібен декрет? Тому що чоловік розуміє, що тобі потрібно щось купувати в дім. Я вчора Ірі сказав. Тепер я розумію, що нам потрібен робот-пилисос, тож я вже задовбався пилисосити. І дай мені ту штуку. Дай штуку. Там, походу, у нас буде скоро робот-пилисос. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ще ми рік назад купували оці валики, і вони вже закінчуються. Один залишився стоїть. Один? Треба замовити. Без них ми вмремо. Без них ми вмремо. Я на шині ще вдома. Можливо, там дешевше буде. І треба нарешті прибирати цей листок. Це план по вагітності. Чого? А ти весь в кінці що? І що? Ми забудемо, що тебе на п'ятому тижні на восьмому. Ми на п'ятий вже записалися, а на восьмому пам'ятаємо. Це план стосовно вагітності, коли до акушерки, коли йти до лікарки, на якому тижні тут все таке. Треба його прибирати вже. А малого будеш прибирати? Да, треба хоча фоток розпечатати. Це, до речі, фотомагнітики ще з України передавали. Такі гарні. Такі молоді були. Та ладно, не постаріли. У нас знову сімейні розборки. Чоловік сказав, що Макс його використовує як кошельок, як гаманець. А цілком логічно, що якщо Макс його використовує як кошельок, значить і я його використовую як гаманець, і син наш використовує його як гаманець. Люди косять газон. Ти коли вже покосиш? Завтра. Завтра. Вони твої ж косять. Та хай косять. Я грибочки пообкошую. Боже, Костя знайшов грибочок. У мене є друга мисль, як зробити. Знаєш як? Ну їх їдять. Я візьму ножичок, зріжу їх, засушу і будемо їх їсти. Ні, це прикол. Я їх зріжу і просто їх так на кущики отут у нас. Я просто в кущі їх поскладаю. Ну хай тваринка приходить їсть. Нам тут сказали, що у нас тваринки бігають. Да. Маленькі. Маленькі. То лі зайці, то лі лисиці, то лі олені, то лі все рови. Жабки в нас точно бігають. Ну ладно, жабки гриби не йдять. У нас сьогодні вже другий день, друга половина дня. Перша пролетіла знову, як завжди. Але сьогодні малий якось дуже погано спить. Дуже мало. Часто, але мало. Тому ми продовжуємо знімати влог. Я зараз на маркетплейсі дивлюся кроваті, узголов'я різні. І ось знайшла прикольне узголов'я. Таке от. Це із палет. Покрашений, пофарбований, прямо із лампами. Лампи йдуть в комплекті, отак от виглядає.
Я запропонувала Кості, тому що в нас коштує лише 70 крон в нашому містечку. Я запропонувала Кості, а він не хоче. А може? Дійсно, і чого Костя не хоче? Ну це стайлофт. Нам треба у зголові. Саночка, можеш тобі розказати? Давай. Я працюю на фермі. Да. Я знаю, де іноді бувають такі палєти. І що? І місце на вулиці. Не завжди. Із палет такі класні меблі можна робити. На вулиці. То ти не понімаєш. На вулиці. Ну ти не розумієш. На вулиці. Ти не розумієш. Ну скажіть класно. Зай. Ну скажіть, що класна ідея. Ну, зацініть. Коли немає узголов'я у ліжка, то це дуже класно виглядає. Класно виглядає. Дуже класно виглядає. Ми вийшли погуляти. Нарешті ми останні 3 дні ж не виходили, тому що дуже великий вітер був, погода була погана. А сьогодні наш синок дуже погано спить вдень. У нього, походу, почався регрес сна. І погано спить. Що укладе? Ух ти, абрикоси чи що? Ані Алича. Що укладемо його, він прокидається. Півгодинки, годинку поспить, прокидається. А ти з ним лежиш 20 хвилин для того, щоб він заснув повноцінно, щоб можна було встати. Тобто з півгодинки ти 20 хвилин з ним лежиш, встаєш, 10 хвилин проходить, ти нічого не встигаєш зробити, він уже прокидається. А останній раз взагалі не хотів спати, я Кості кажу: так, давай, я пішла вдіватися, вдівати малого, ми йдемо на вулицю. Вийшли на вулицю, спить. Нарешті. Нарешті наша дитинча заснула. Да. Так, я оце думаю, куди його піти? А що тут таке цікаве? Тут просто є дороги, де я не була. Чи була? Я не пам'ятаю. І отам от мені цікаво туди піти. Тому я зараз, походу, піду туди. Подивлюсь, що там знаходиться. Ну, з правої сторони це точно чийсь двір. А далі? Далі просто доріжка, яка також іде або туди, це на вулицю вихід, до дороги, до машин, або сюди. Я тут не була, тому я піду сюди. Так, а це дорога, вихід до якоїсь дороги. А що це за дорога? Гарне питання. Це дорога, яка вже йде до цього. До автомобільної дороги. Я тоді піду зараз отак. І заверну отуди піду. Окей. Можна і так було вийти. Я передумала виходити на дорогу, тому що там дуже шумно, там незручна брусківка, дорога. Вирішила піти назад цією доріжкою і піти там біля озера пройтись. Підемо потихеньку додому, бо я вже їсти хочу. Ми обідали борщом. Хотіла ще піцу поїсти, але так як вирішила піти гуляти, піцу ніхто не поїв, а я вже проголодалась. Малюк-то наш не голодний, покормлений, я голодна. О, тут якесь росте дерево. Це що, алича? Це алича? Чи що це таке? Ще зеленкувате. А ні, воно красненьке. Зараз зірву, дам Кості, хай попробує. Це алича чи ні? Хто це? Вон там воно? Це вон там точно алича. Жовтенька, бачите? Зараз я приблизю. Можна, будь ласка, приблизити? О, дякую.
Да, це точно лича, да? Вона жовтенька. А то я не знаю, що це таке, може слива якісь. Я ще її знайшла, але чу, яка поближче буде. Поближче у нас. Ой, вона прям падає вже. Во, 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 во. Алича. Іди. Вона нічийна, якщо що. Я не в когось її рву. Ми тут по дорозі зустріли нашого тата. Він сміттячко виносив. А я йому хочу дещо дати. Ви-то вже знаєте, що я йому хочу дати, а він-то не знає. Закрий очі. Очі закривай. Закрию. І не відкривай, поки я не скажу. Окей. Ща, ща, ща. Відкривай. О, я поняв, де ти була. У мене руки грязні. Це там, де ж цей? Ото по кругу біля цього соронового озера, коли йти, да? А там я взяла, це не черешні, це алича. А красно. Тоже походу алича. Я спитала в людей, ну воно, диви, ідентичне. В смісі спитала в людей, у кого ти питала? У цих людей, які зараз нас дивляться. О! Яких людей нам питала? Оцю красну я взяла там, як іти до озера. Але чую, я взяла прямо тут на вуглі, там, де повертати на нашу вулицю. Mm. Клас? Прикольно. Клас. Ми вирішили нашого синочка залишити на вулиці. Він там так чудово спить. Я поки розвішала одежу дитячу, щоб на вулиці висохло. Його залишила також, я поспить на вулиці. Не холодно, він там дуже файно одітий. Хай спить. А ми нарешті поїмо і отут хоч трішки приберемо. Не впевнений, що ми поїмо, поки він не проснеться, тому що духу. Давай йди, не буде казати, що він цей, бо що ти останнім часом щось кажеш, воно йде все не так, або наоборот так. Він бо не можна спати більше 2 годин. А ти кажеш, що він вже скоро буде спати 2 години? Угу. І що буде? А чого його мені нельзя спати? Ти що, це знаєш, він тебе на нічний сон. Нельзя йому на нічний сон, і ти йому в 6 часов. До 8 години можна спокійно собі спати ще. До 8 години? За скільки годин будеш він спати? Ну, нормально. Скільки ще годин? 2,5 десь. Нормально, з 8, щоб до 9 його покормити і все таке. О. Ну, так. Я подумаю. А я вже вирішив. Ти поки думаєш, я вже все рішила. Наша 10 година вечора, ми могокувалися з платеньки, дивимось Люцифера. А я тут паралельно займаюся деякими справами. Вирішила посмажити я горіха. Так захотіла смажених саме горіхів, тому що сирі, вони мені щось не заходять. А от смажені – це любов. А ще хочеться кабачків смажених. То також є любов. І хочу ще стерилізувати, якщо я правильно вимовляю, бутилочку. Тому що хочу завтра взяти, ми їдемо в місто. Я хочу з собою взяти цю бутилочку з молочком, щоб була можливість покормити малого не грудьми, а саме молочком і соски. Я вже й посудку помила, посудка в нас чиста, та й взагалі, в принципі, ми з Костю встигли поприбирати. Костя? Мась, ну не гавкає. Встигли поприбирати, навести порядок, навіть, бачите, тут сушилки немає, вона стоїть на вулиці. Ми дивимось Люцифера, можливо, якось дивимось. А Макс намагається щось м'явкати, таку баску Костю випрошував. Він вже не їсть. Вже не їсть, вже не ївся, але все одно м'явкає. Вриднюка. Все. До речі. Дивлюсь на себе зі сторони. Мені подобається. У мене животика майже вже немає. Є тільки груди. Але животика ж майже немає, правда? Правда. І щось там є. Але то таке. То не рахується. А взагалі, хочемо подякувати вам за перегляд. Поставте вподобайку,
Підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.